19 листопада відбувся брифінг голови Закарпатської ОДА Анатолія Полоскова. Захід пов'язаний із звільненням із посади очільника краю. Він прозвітував про роботу команди перед громадою після завершення своєї каденції. Політична криза, яка є в нас в області, напевно, це пов'язано в першу чергу з цим. Друге питання. Є моменти, з якими ти маєш або жити, або для себе визначитися, що це нижче твого рівня виховання. І коли я не бачу, що якісь принципові речі змінюються так, як того потребує Закарпаття, то я не хочу бути присутнім при цих подіях. На зустрічі підбивали підсумки, говорили про реалізовані амбітні плани. Зокрема, про перевиконання бюджетів, розвиток інфраструктури, будівництво доріг, реконструкцію медичних установ, реконструкцію освітніх закладів. Для обласного бюджету план по надходженням був підвищений на 21% порівняно з надходженнями 2020 року. По місцевому бюджету план був підвищений, по місцевих бюджетах план загалом по області був підвищений на 14%. І ми не просто впоралися з цим завданням дуже амбіційним, ми навіть його перевиконали всі разом. Так, обласний бюджет за січень-жовтень, незважаючи на те, що план був на 22% вище відносно минулого року, перевиконаний на 1%. Перебуваючи на посаді, завдяки злагодженій роботі команди, спільними зусиллями вдалося зробити чимало для добробуту закарпатців. Це школа в Терново і в Нелипіно, це басейн в Ужгородській гімназії. Все це важко, але коли люди тобі вірять і бачать, як ти з командою до того відносишся, то все починає їхати. І все починає працювати інакше, ніж працювало до того. Чимало досягнень і в сфері медицини. Відкривалися приймальні відділення, амбулаторії. Запрацював такий важливий для онкохворих лінійний прискорювач. Нам треба відремонтувати і обладнати нашу нейрохірургію сучасним обладнанням, якого ніколи не було в цих закладах. І це якраз ті інструменти, які не прийшли і лежать без роботи. Це ті інструменти, які до мене особисто зверталися люди з захворюванням на рак і питали: Анатолій Олександрович, коли ж вже запуститься цей прискорювач? Там дуже потужні хірурги, і там велика черга на це обладнання. Але люди, які потребують допомоги, тепер отримують її в дуже щадящому режимі і з набагато меншою небезпекою для здоров'я свого. Нагадаємо, що разом із головою ОДА заяви на звільнення написали і його заступники. Я би хотів сказати те, що ми залишаємо наступним нашим колегам, які будуть керувати, і ми як громадськість будемо допомагати їм ці проекти реалізовувати, тому що вони надзвичайно важливі і вони нам дуже дорого далися. Тому от проєкт «Мале Карпатське коло», ми в нього заскочили послідню хвилину, тому що нас взяли, коли формувалось «Мале Карпатське коло» між Івано-Франківщиною і Львовом. Воно починається з польського кордону, проходить через п'ятий перевал, який не будувався, не знаю, майже 100 років. У нас існують лише 4 перевали. Потужний проект, який реалізовують на Закарпатті – «Мале Карпатське коло». Він з'єднає 3 європейські країни – Україну, Польщу та Румунію – навколо ключових курортних точок Карпат. Цей проєкт цього року нам вдалося реалізувати 100 кілометрів доріг. На наступні роки також треба реалізувати 100 кілометрів, майже, щоб його повністю зробити. Мирослав Білецький каже, працювати на такій посаді – це щоденна кропітка праця задля того, щоб наш край ставав кращим. Такі великі об'єкти, які, в принципі, ми б хотіли, щоб вони реалізувалися, тому що вони нами були початі, і це надзвичайно потрібна річ. Я вам за все дякую, дякую за підтримку, хочу подякувати всім працівникам адміністрації, вони всі молодці. І я вам скажу чесно, що ні на одну секунду не жалію над тим, що ми зробили разом. Дякую. Присутні подякували за спільну співпрацю і кажуть, що мали за честь робити Закарпаття кращим.